Сьогодні 1 жовтня. Знімаю ціни для каналу Ярик Мазур Вирощує. Також в описі переходьте на канал Fazenda.net.ua. Дуже корисна інформація про вирощування, гібриди, описи. 24, що за сорт? Crystal. Це чотирьошка? Трьошка, да? За помідорчик жовтий. 26. Жовтий помідорчик. 25, такий розовий помідорчик. Що за сорт? Кібо. Були питали, такий от кібо розовий на 8. Зелений по 7. Помідорчик. Помідорчик у вас? Манус. Манус, а почем? Сьогодні? 13. Це такий середній, так? Да? Чотирьошка, так? Да? 22 гривні. Що за сорт? Бадирі. Бадирі, ну такі по 22 гривні сьогодні. Почем такий помідорчик оранжевий? 25. Сливочка це? Почем сливочка ваша? 15. 15 гривень. Така от оранжева сливочка. Це номерна, так? Да? 14.30? Так, да, 14.30. Помідорчик акуратно уложений, красиво, хвостиками. 25 гривень жовта сливочка сьогодні. Такий кабачок. Що за сорт? Марсела. Марсела, отака. Торщик на веточки. 28. 28 гривень. Чого? Борщик у вас? 20 гривень. Що за сорт? Северин? Ні, чи Мадрилен? Номерной. Я понял, дякую. Такий перчик по 28 гривень. Це у вас Геркулес, да? Геркулес. А почему дал? Який розовий помідор у вас? 25. 25? Що за сорт? Пінхіт і пінсвітнес. Я понял, пінхіт. Такий по 25 гривень. Почем ваша така красива брокколі? Балдіник. 50 гривень. Така от брокколі сьогодні. І огірок почем? 20. Почем брокколі? Огірок 20. Так красиво. Помідор у вас? Це ціна, так? Да? Да. 25, да? Так? А почем помідорчик ваш? 27. 27. Що за сорт? Пінкристал. Пінкристал. І перчик у вас? 5, прошу. 5 гривень. Красивый желтый помидорчик. Это что за сорт такой интересный? Yellow Ball. Да? Я дивлюсь, еще такие не встречал. Можно, да, подивиться? Да. Такий вот помидорчик, бачите, Yellow Ball. Довольно такий интересный, отличается на внешний вид. Дуже такий желтый цвет. Что такая цена капуста красивая? 40. 40 гривен. Что за сорт? Сорт. Навария. Да, Навария. Такая вот Навария сегодня. По 40 гривен на рынке. Красурчик. 19 гривень. Що за сорт? Один на того мавлюка і сивірін. Це помідорчик? 25 гривень. 17, а це 10. По 10. По чому такий? По 21, так? 22. Червоний. Це сивочка на кисті. 29. По 29, так? Да? Сивочка. Ну, якщо забрати, то шиє. Я понял. По чому зелений помідор? 8. 8 гривень, такий зелений помідорчик. Це саме сьогодні.